Всім привіт! В цьому відео я покажу, як виготовити надійні та недорогі бетонні монолітні сходи. Покажу проєкт від дипломованого інженера, як він спроєктував ці сходи, а також покажу, що я роблю не так, як цей інженер запрограмував в цьому проєкті. І поясню чому. Також покажу нюанси і особливості виготовлення цих сходів. Зараз пройдемось, покажу по проєкту все, потім розкажу нюанси і далі розкажу все-таки, скільки ж це коштує виготовити такі бетонні сходи. Дивитись будемо на прикладі повного прольоту з першого на другий поверх. Поїхали дивитись. Перед заливкою моноліту вкрай важливо прорахувати все наперед. Тому першим ділом я роблю закладні в бетон, щоб потім нічого не штробити. Обов'язково закладаю 50-ту трубу, через неї буде поступати свіже повітря безпосередньо до каміна для правильної тяги. Також одразу закладаю інші гільзи під майбутні комунікації та кабелі для підсвітки сходинок. Наступний етап – армування. За проєктом тут йде 14-та арматура, але я роблю з 12-ї. Її тут з головою достатньо. 14-та розрахована на 7-бальні землетруси, а нам і 5-бального запасу вистачить поза очі. Танки тут їздити не будуть. При цьому наголошую, кожна сходинка має армуватись окремо, щоб конструкція була монолітом із будинком. Вся арматура забурена в стіни мінімум на 5 см. Плюс до цього в самих стінах я проробив окремі отвори, лунки для бетону, щоб сходинки міцно защемлювалися в капітальні стіни. Ну і тепер переходимо до елементів опалубки. Тут величезна вага. Біля 3 кубів бетону, це 5-6 тонн бетону. Тому міцність на першому місці. Основа всього соті бруси, які тримають каркас. На них лежать дюймові дошки, далі 30-й ОСБ, який я ретельно заліпив плівкою, щоб молочко з бетону не витікало і поверхня вийшла гладкою. Вся ця конструкція по периметру надійно розкріплена дошками і брусами. Вона жорстко вперта і в нижні сходинки, і розперта в стіни. Жодного міліметру люфту. Бетон нічого не видавить. З інструментів нам потрібен, обов'язково має бути вібратор. Він коштує недорого, також його можна взяти в оренду. Без вібратора нормальні сходи зробити не вийде. Абсолютно ніяк. Ніяк ви не провібруєте так, щоб бетон всівся надійно і міцно. Він буде шероховатий, з повітрям всередині і буде не такий міцний. Потріскається і ваші сходи просто рухнуть. Також потрібна лопатка чи якась цапка для того, щоб скидувати бетон по цьому жолобу у відро. На площадку поставив рампу та встановив жолоб. Заїжджаю тачкою на цю площадку, перевертаю бетон у жолоб і він акуратно стікає в відра. Таким способом я економлю тьму сил і не таскаю бетон вручну від бетономішалки до самого армопоясу. Усе виходить швидше, простіше і значно ефективніше. Дві кельми. Можна обійтися без цієї лопатки і цапки, можна кельмою скидати, просто кельмою це робити важче, тому що бетон важкий. От лопаткою з держаком це простіше, маючи важіль. Все, більше нічого вам не потрібно. Ну, ліхтарик якийсь, щоб було видно, що ви робите. І все, поїхали, колотимо бетон і заливаємо. Тобто бетон робимо Б25. Пропорції написані точні ось на мішку. Приблизно це 1 до 4.
Один цемент, один пісок і 3 щебня. Я сиплю 2 щебня і один таку, як вона, підсипка дрібна. І тоді воно різних фракцій, дуже добре заповнює, дуже якісний такий міцний бетон виходить. От я для себе примітив вже, що мені треба набрати ось так, по цій фішці половинку фішки. Це тоді в мене вийде повненька бетономішалка. Тобто вона на 125 літрів, але вийде 80 літрів з неї виход бетону. І 80 літрів це повненька оця тачка. Так правильно заколочується бетон. Весь процес займає до 10 хвилин. Порядок дій. Бетонні роботи розпочинаємо з самого низу. Спершу закладаємо ведрами бетон в першу сходинку, провібровуємо ретельно і зарівнюємо. Далі накладаємо другу сходинку, провібровуємо. Під час вібрування вона просідає приблизно наполовину. І цього достатньо вібрувати. Далі закладаємо третю сходинку, її вібруємо і з неї випирає бетон, випливає, заповнює другу. Тільки тоді її зарівнюємо. І так далі. От зараз вже оця провібрована, це зняті залишки звідси перекинуті сюди. От тут видно, що вона вже провібрована і всілась. Тепер закидуємо наступну сходинку, вібруємо і вона буде заповнювати цю. Зараз я цей процес покажу. Все, цього достатньо. Тобто четверта сходинка в нас провібрована. Тут, бачите, забагато вийшло. Це будемо просто прибирати і так само відкидати назад. І головне, що основа вся щільно всаджена. Тобто немає ніяких пухирів. І тому сходи будуть триматися міцно. І витримають будь-які негоди, землетруси, будь-які навантаження.
Далі, після того, як я залив в даному випадку 5 сходинок, далі я вже не дістаю, тому кладу просто звичайний у мене був щит, або дошки набиваю, по яким я можу пересуватись і діставатись далі. Тепер оцей момент. Зараз ще одну сходинку я бетоную, а наступну і далі весь оцей проліт, він мені видається не дуже надійним, тому я буду робити додаткове армування бетону. Зараз покажу, як це робиться. І також, якщо тут я колочу на змішувач, в мене йде 75% мішка цементу, тобто бетон Б25, то туди я буду робити мішок і більше щебню, тобто бетон Б30, тобто міцніший бетон. Ну і тут, це ви вже бачили, там є в стінах отвори, куди буде заходити бетон, власне, і за що буде триматись. Ну і також в цеглі є також отворів достатньо. Ну і вся арматура, вона теж сверлена в стіну мінімум на 5 см. Ось вони пропорції, можете бачити. Тобто будемо виготовляти ось такий бетон. Це, ну тут я говорив Б, а тут С 30. От по такій пропорції. І ось воно додатково, це армування. Отакий називається фібра поліпропіленова. Такі волокна, вона заповнює бетон і дає йому додаткову міцність. Додається тут небагато, 50 грам, тобто зовсім трішки на бетонозмішувач. Ну от ми завершили монолітні, бетонні, надійні, міцні сходи, повністю виготовлені відповідно до проєкту з невеличкими уточненнями. І тепер час підбити підсумки. Значить, витратив я на ці сходи 18 мішків добрячого цементу, називається швидкий, марки 500, вартістю по 160 гривень за мішок. Це 2900 гривень. Витратив щебня 1200 кг, може трошечки більше, вартістю 800 гривень, і півтонни піску на 400 гривень. І арматура, це найдорожча частина в цій конструкції. Власне, приблизно 150 кг арматури, це 7500 гривень. І виходить, що повністю ці бетонні монолітні сходи мені вийшли 11 800 гривень, майже 12 тисяч гривень. Ну і звісно, що це не враховуючи роботи. Кілька днів я монтував опалубку зі старих потрісканих дощок. Якби в мене були нові лісоматеріали, я б їх зробив трохи швидше. Так як довелось підбирати зі старих, трохи це затягло часу. Ну, зато я не витратив жодної копійки на деревину. Ну і також витрачав старі саморізи. От як бачите, все опалубка витримала, нічого не змістилося, не тріснуло і так далі. Тому мені конкретно ці сходи обійшлися в 12 тисяч гривень і хай буде 4 дні роботи. Ще треба буде витратити півдня, щоб розібрати цю опалубку, але лише коли пройде як мінімум 21 день. Краще місяць. А зараз я беру шланг і поливаю сходи ретельно водою. І роблю це щодня. Обов'язково поливати водою, щоб бетон набрав марочної міцності. І все, після цього сходи готові. Сподіваюсь, відео було цікавим і корисним. Не забудьте підписатись, поставити лайк, напишіть в коментарях, чи робили ви колись сходи, які ви робили сходи, монолітні бетонні, чи такі, які скриплять по ночах. Дякую за увагу, пока-пока.